У Кам'янці-Подільському відбувся фестиваль різноманітностей. Учасники спілкувалися, вчилися малювати, співати, грати у шахи та 3D-моделювати. Головна умова участі у заході – не використовувати гаджетів. Чи є життя без мобільного телефону? Подивіться. На 3 поверхах Кам'янець-Подільського індустріального коледжу зібралося понад 200 учасників фестивалю різноманітностей. У цій аудиторії майже не чути розмов. Шахісти – народ надсерйозний. Поряд фотківці з досвідом навчають початківців основ моделювання і показують власні доробки. Дуже підходить для розвідки, бо в нього дуже якісна камера, її можна наближати, і засунуться дуже активно використовують. Олександру 15. Він працює над моделлю безпілотника. Та моделював всі деталі, які на ньому є в програмі SolidWorks, та вирізав на 3D-фрезерному станку. Також я заказував усі деталі, такі як компас, автопілот, мотори, сервоприводи. Організатором фестивалю 17-18 років. Вони написали проєкти, виграли грант від іноземних партнерів. У нас в команді 4 людини. Ось ми розподілені по локаціям. Моя локація, як бачите, тут 3D-моделювання. Активності різні: малювання, теніс, настільні ігри, музичні заняття і творчість. Зараз я свічку роблю і хочу її прикрасити чорним металиком. Головна умова участі у заході – не користуватися гаджетами під час спілкування. Я взагалі сюди прийшла з добрими емоціями, тому що це новий досвід. Втім, учасникам вдалося знайти їм інше застосування. Тут на мене, бачите, він підставку, пластилін тут стоїть дуже гарно. До повітряної тривоги і організатори, і учасники були готові, тільки змінили локації. Хто встановиться з вулиці? Слухайте! Фестиваль відбувся вперше, але не востаннє, запевняють організатори, і готують нові проєкти. Ми це зробили! Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.